Сьогодні на початку ефіру ми говорили про народні прикмети. Ми говорили про те, що будуть сильні морози. І я згадую, як цього тижня декілька разів я думала, як шкода, що я не займаюся фігурним катанням, бо саме по тих дорогах потрібно вміти ту плавність, ту чіткість, щоб все ж таки не впасти і відчуватися королевою, а не коровою на льду. Ну, як мінімум, ти можеш взяти невеликі майстер-класи, поки що моральний, зробити підготовку, тому що у нас сьогодні професіонал, людина, яка йде на зимові Олімпійські ігри, це Іван Шмурадко, чотириразовий чемпіон України з фігурного катання, фігурист Олімпійської збірної. Цього року, до речі. Доброго ранку. Доброго ранку. Слухай, одразу запитання. Ти сюди нормально дістався? Тобто не було цієї ковзанки, знаєш, по дорозі для тебе? Звичайно, спокійно доїхав. Тобто. Слухай, тоді якщо ми будемо вже говорити саме про олімпійські змагання, про твою підготовку до них, нам і нашим телеглядачам цікаво, з чого все розпочалося. От ти пам'ятаєш свій перший вихід на кригу і які були у тебе емоції? Так, звичайно, пам'ятаю, хоча це й було більше 15 років тому, але пам'ятаю це дуже добре. Спочатку, звісно, я не міг від'їхати від бортика і, ну, тримався. Потім через декілька хвилин вийшов і вже спокійно поїхав. Тобто, знаєш, це просто поступово було... так розпочалось. Це було примусово, чи це, знаєш, тебе поставили так? Давай спробуємо. Ні, в мене ніколи в житті нічого не відбувалося отак примусово. Тобто, все... через моє бажання і тільки так гадаю, що може, можна рухатись вперед і досягати поступово все вищих і вищих результатів. А тобі було 4-5 років, я так розумію, чи скільки? Мені було біля 4 років, коли біля я став. 4. Біля 4? Так. Ого. Тобто, коли я став на ковзани, потім, коли почав професійно займатися, це вже 4,5 десь. І, ну, це для фігуриста вже такий зрілий вік. Ну, для того, щоб ставати на ковзани. Ну, це так кажуть. Тобто, взагалі, ну, немає там якогось там віку, щоб ти ось... повинен починати отак. Ти можеш почати хоч у 30, у 40 років. Це немає якоїсь грані. Але, ну, отак в нас там. Мені сказала моя перша тренерка, що, ну, не мені, а моїм батькам, що, ну, це вже там, подивимося. Дорослий юнак, так? От ми дивимося Олімпійські ігри, дивимося фігурне катання. На що саме звертають увагу, коли виставляють бали? Ух, ну, це прям, ну, нескінченна серія всього, суміш всіх компонентів, тобто це і стрибки, і те, як ти, твоя презентація на льоду, і хореографія, обертання, і доріжки кроків, тобто, ну, це дуже-дуже багато всього. Чого ти зараз, тобто, не уловиш, тому це як така тема, в яку можна все глибше і глибше проникати, фігурне катання, і, ну, немає, знову ж таки, якоїсь грані, до якої ти ось дійшов, і ти все знаєш. Тобто, туди можна пірнути і далі прогресувати у цьому. Слухай, в мене запитання. Просто коли люди займаються професійною якоюсь діяльністю, це, знаєш, як, наприклад, є гумористи, вони приходять в компанію, ми кажуть, типу, давай, пожартуй. Чи буває таке, коли ти виходиш з друзями кудись на прогулянку з зимову пору, і вони кажуть, давай, дивуй, покажи щось? Ні. Такого тут немає. Тобто, я дивую на льоду. Це моя задача. А у зимову пору, як і інші люди, можуть десь впасти там на кризі, якщо... Зробити вигляд, що ти вмієш кататися? Ні, ну, тобто те, що я вмію кататися на льоду у ковзанах, це не означає, що я взимку не можу просто десь послизнутися так на вулиці. Слухай, таке саме запитання ми говоримо вже, будемо говорити більше про змагання твої, про підготовку. А хто зараз тобою займається? Хто готує тебе до цих змагань? Першочергово, це, звісно,
команда моїх тренерів та я сам. Ну і всі, хто до цього причетний, це мої батьки, друзі і близькі люди. А тренерів, тобто не один тренер у тебе зараз? Звичайно, це ціла команда тренерів, і з цього сезону вже не тільки українських, ще й італійська команда додалася до моєї підготовки. І зараз, тобто, гадаю, що нема такого, що ти сам єдиний можеш зробити щось. Команда грає дуже велике значення у твоїй підготовці. От дивися, я дивився одне із твоїх інтерв'ю, і там було сказано, що я вигравав повністю все один період, а потім трішечки стало складніше. Які змагання були для тебе найважчими, найскладнішими? Найскладнішими. Ну, тобто, всі змагання. Я так роблю. Тобто, я не виділяю якісь одні змагання, тому що всі змагання є. Ну, дуже важливими, і зі всіх можна і треба брати все, що ти можеш. Тобто у різні періоди часу різна складність є складною, якщо можна так сказати. Тобто, ну, спочатку було складно там виходити на чемпіонат Києва. Зараз вже планка дуже-дуже піднялась, і там чемпіонат Європи, чемпіонат світу – це найвищої як складності змагання. Але не грає ролі, на які змагання я виходжу. Це, тобто, те, що я запланував, воно не буде відрізнятися, що я там у сезоні запланую на чемпіонат України чи на Олімпійські ігри, наприклад, зі свого контенту у програмі, тобто з фактично того, що я буду показувати на льоду. Мені так чи інакше потрібно налаштовуватись саме на свій виступ, а не на те, хто зі мною змагається. А ось ти кажеш про налаштування. Знаєш, у деяких людей є там свої повір'я, якісь там правила, можливо, там, знаєш, наприклад, якщо люди виступають на сцені, то їм потрібно доторкнутися до сцени, іначе так з нею вже познайомитися. Чи є у тебе якісь такі свої традиції? Якихось правил чи чітких рамок я собі не ставлю. В мене, тобто, дні змагань я стараюся проводити так само, як і дні свого звичайного життя. Тобто, ну, це ж змагання, це складова мого життя, і я не хочу якось виділяти чи щось там робити інше, що я б не робив у звичайні свої дні. Тобто, ну, якщо мені хочеться доторкнутися до льоду, я доторкуюсь. Якщо там мені що завгодно, тобто в мене немає ніяких повір чи прикмет там до змагань, просто ось що я відчуваю потрібним і що мені допоможе, те я роблю. Тому що, ну, любий спортсмен буде перед змаганнями робити те, що йому допомагає. Ментально і фізично, звичайно. Слухай, а ось момент того, що вже ж скоро ви будете відправлятися на змагання, вже ми хочемо нагадати, що скоро ми будемо всі споглядати саме за цими змаганнями. У цю неділю, ви, здається, так, вирушаєте вже? Ні, ми вирушаємо у наступну суботу, 29 числа. Цієї неділі, гадаю, що це буде якась подія, тобто, як зустріч з олімпійською командою. Збори, типу? Я точно ще не знаю, що це саме буде, але так, ну, щось я чув, що як офіційна подія. Слухай, от поїхати на змагання – це велика відповідальність. І це інша зовсім підготовка. Чи можете зараз розповісти про те, як ти готуєшся, чим це буде відрізнятися ці змагання від твоїх минулих змагань? І, можливо, що ти зараз розумієш, ну там, ввів нове у свій графік, або що ти відчуваєш перед цими змаганнями? Як я казав раніше, змагання любого рангу, тобто це змагання, і ти готуєшся до них на максимум своїх можливостей тут і зараз. Тобто тут потрібно зловити такий баланс. Тобто якщо ти, наприклад,
добавиш якусь неймовірно складну, там у три рази збільшиш свою підготовку, там, і почнеш це змінювати за два тижні до змагань, то твій організм скаже, ну, типу, ти що? Навіщо? Тому що, ну, все потрібно, щоб рухалось поступово, там, йшло на підйом, ну, іноді йде на спад, тобі каже організм, що, ну, зараз треба щось підкоректувати. І, тобто, до Олімпійських ігор в мене саме у сезоні не буде змінюватись якось тотально підготовка, тому що це для мене змагання, на яких я повинен показувати те, що я підготував, не більше, ні менше. Тобто, ну, а страшно по відчуттях, чи ні? Як воно? Ні, я дуже заряджений, і, ну, страх – це не те відчуття, котре мені допоможе щось зробити неймовірне. Тобто, я хочу показати все від себе і, тобто, взяти все з цих змагань неймовірного рівня. Тобто, я дуже заряджений, дуже хочу вже виступати на Олімпійських іграх. Дивися, у тебе вже є одне срібло на юнацьких Олімпійських іграх, віце-чемпіон все ж таки. Якщо брати вже дорослі Олімпійські ігри, якщо ти візьмеш не золото, а там, наприклад, бронзу або срібло, у тебе буде мета потім піти знову і взяти все ж таки золото? Ну, дивіться, тобто те срібло на юнацьких Олімпійських іграх – це не моє, не моя єдина нагорода. Я маю на увазі, що це не моя індивідуальна, це я потрапив у команду і мені, тобто, пощастило. Були, то пощастило. Це була така міксована команда з різних країн люди. І це я не сприймаю за якусь свою індивідуальну нагороду, це, скоріш, таки пощастило. А зараз не йде поки що у фігурному катанні на Олімпійських іграх 2022 мови про здобуття медалей, тому що нам потрібно багато чого зробити системно, щоб в нас, ну, це якщо реалістично, щоб в нас була розмова про їхати за медалями, тобто потрібно багато чого змінити, щоб реально була така можливість. А, тобто, звісно, з будь-якого мого результату зараз я і команда моя тренерів візьмемо все, щоб потім його покращувати. Тобто, звичайно. Слухай, а взагалі, коли людина займається якоюсь творчістю, наприклад, написанням пісень, намагається донести до слухача свою якусь історію, чомусь навчити. А коли, наприклад, люди створюють якусь композицію театральну, також чомусь хочуть навчити. Яка мета, для чого займаєшся ти фігурним катанням? Чи є у тебе от якась така мета? Звичайно, для мене фігурне катання – це мистецтво, і я, знаходячись на льоду, не хочу просто прагматично відбувати там час та стрибати там щось складне тільки. Звісно, я хочу ускладнювати свій контент саме там стрибковий і все інше, але я не хочу відходити від самого, ось, самої суті фігурного катання. Я хочу доносити до людей історії, щоб їх пробирало, щоб вони відчували і замислювались, щоб це сприймалося як мистецтво, не тільки як прагматичний набір стрибків та якихось рухів на оцінки. Тобто, коли це виходить тільки ось на цей шлях, то це перестає бути цікавим, і це перестає для мене бути фігурним катанням. А скажи мені, один елемент вивчити, скільки часу потрібно? Тому що інколи дивишся, ого, як це вдається просто. І як часто ти падаєш, коли починаєш пробувати все ж таки зробити цей елемент? Так, тобто ось час, який ти відділяєш на вивчення елементу,
то залежить від його складності. Тобто елемент в один оберт я вчив там в 5 років, ну, менше часу, ніж я вчу зараз елементи у 4 оберти. Це дуже і дуже відрізняється зі всіх точок зору, тому що це вже виходить на грані науки, тобто, що до цього потрібно підходити не тільки, що ось зараз просто потрібно більше це зробити, щоб в тебе вийшло. Це вже потрібно не тільки більше, а ще й розумно до цього всього підходити і підготувати свій організм для того, щоб він зміг тобі це видати тут і зараз. Тому дуже відрізняються елементи, можна зробити як зараз, з першого разу, то можна їх вчити там до року чи більше, там 3 роки, 2 роки, отак. Слухай, а ти дуже мені сподобалося, як ти казав про мистецтво. І от розумію, що, наприклад, на прикладі хореографії, та є люди, які намагаються просто брати фішками, а є ті, що намагаються розповісти історію. І коли ти почав розповідати про те, що я хочу, щоб це було як мистецтво, щоб глядач розумів, ти можеш для нас усіх зараз більш детально пояснити фігурне катання, яке воно має бути і чим воно наповнюється? Так, звичайно, фігурне катання наповнюється тією ж хореографією, історію, яку ти хочеш донести цією своєю хореографією, також це емоції, без них, ну, взагалі нікуди, і це глядачем сприймається дуже-дуже по-іншому в позитивну сторону, коли ти береш емоціями. Це, звичайно, технічна складова, це, гадаю, що. І все це у балансі, тобто, ну, баланс – це дуже важливо. Звісно, ти, якщо вийдеш і будеш щось легке стрибати, чи з помилками, то технічними, то твоя програма не буде сприйматися так, якщо ти вийдеш з підвищеною дуже складністю і зробиш програму неймовірно хореографічною із історією та емоціями. Тобто все потрібно тримати в такому балансі. Я просто згадую виступ один із твоїх, і ти взагалі там зовсім інакше, ніж зараз перед нами. Ти там настільки розкутий, у тебе палають очі, от видно, що ти, знаєш, у своєму світі. І от дійсно тобі, ну, тобі де комфортніше, мабуть, ну, де тобі взагалі комфортніше? Мені комфортно у житті. Ми тобі ще раз дякуємо. Бажаємо тобі все ж таки перемоги, тому що уяви собі, ти кажеш, будь-який результат це буде класно, але приїхати до нас в студії вже з золотою медаллю, це буде неймовірно круто. Не будь-який результат буде класно. Ми, звичайно ж, повинні підвищувати наші результати. І оце буде класно, саме підйом фігурного катання у нас в Україні. А ми в це віримо, Іван. І ми тебе чекаємо, і нікуди не відпустимо. І будемо тут споглядати, до речі, максимально передавати всю правду одразу з ваших змагань в нашій ранковій студії. У нас є зв'язок з Китаєм. До речі, так, це чисто правда, і, можливо, Олександр буде і там спостерігати вже за твоїм виступом. Ми нагадаємо, що у нас сьогодні був спортсмен, фігурист Іван Шмурадко, людина, яка поїде представляти Україну на зимові Олімпійські ігри. Дуже вам дякую. Дякуємо вам вкотре за перегляд цього відео. Повірте нам дуже приємно, коли ви реагуєте, коли ви пишете свої коментарі і коли допомагаєте нам створювати контент ще кращим. А ще ми дякуємо вам за ось такі класні вподобайки і за ваші дзвіночки, а ми і надалі будемо готувати для вас корисну та цікаву інформацію. We'll be right back.